За допомогою сервісу Мідії можна у зручний час передавати показники лічильників, контролювати розрахунки за спожите тепло і гарячу воду, а також перевіряти статус нарахованих пільг і субсидій. Про це повідомили в прес-службі Черкаської ТЕЦ. На сьогодні сервісом користуються вже понад 7 тисяч споживачів. Зареєструватись можна на офіційному сайті підприємства. Для коректних розрахунків адміністрація просить передавати дані лічильників з 10 по 30 число щомісяця. І додаємо, сервіс допоможе споживачам заощадити час та оперативно передавати показники у періоди пікових навантажень, не виходячи з дому.